До Нового року лічені дні. Ялинки прикрасили, гірляндами на батарейках обмоталися, свічками затарилися. Час і про новорічне бажання подумати. Ми вже здогадуємося, яким воно буде. Певно, цьогоріч у нас буде одне бажання на всіх. Найзаповітніше для кожного українця. Тож ходімо розпитаємо наших народних експертів. Яке бажання буде загадувати новорічну ніч? Ой, мир, звісно, кінець війни, побіди наших. Яке ще може бути бажання? Це єдине для всіх. Скоріше додому повернутися. Бути щасливим і багатим. Щоб війна кінчилася. І мирного неба над Україною. Перемога, перш за все, тому що вона повинна статися у 23-му році. Звісно ж, щоб в нашій країні зростала економіка, це дуже важливо. І щоб був класний настрій, багато енергії у всіх нас. Щоб закінчилася війна нашою перемогою. Ну, яке може бути бажання? Окончання війни тільки. Тільки, щоб був мир на Україні. Другого просто немає ніякого бажання. Щоб наступив мир, щоб закінчилася війна, вернулись отці, синів'я, братія домой. Саме велике бажання. Ой, не знаю. Лиш би живі остались. Так що, переб'ємося як-то. Нас вже розбили, далі нікуди. Може, ми розоб'ємо їх. По-перше, миру нам. По-друге, добробуту, достатку, здоров'я всім. Щоб всі були щасливі. Щоб нарешті Україна перемогла, все у нас було добре, ще краще, ніж було. І щоб всі були здорові і щасливі. Щас бажання у всіх вдома одно і те ж. Щоб, так сказати, посторонні люди з нашої землі обрались дуже далеко, і все прийшло до ісходного стану, скажімо так. Наступив мир, на що ще можна зараз жити? Все остальне – мелочі. Щоб скоріше закінчилась війна, наші побіди. Одно єдине, щоб не було війни. Щоб був мир, і щоб поменше людей загинуло. І наших, щоб наші збройні сили, щоб їх Господь охороняв. Щоб був мир на землі. Я думаю, одне бажання у всіх зараз. Щоб закінчилась війна, щоб наші ребята всі вернулись домой. По-моєму, бажання у всіх одно. Побыстрее, щоб победа за нами. Слава Україні, героям слава!